Ей, роби голосніше, це репдайджі з на Hit FM. Ага. В понеділок вирубай цинізм. В Україні тепер український центризм. Нова ідеологія у слуги народу. Чи таки пішуєш, розберемося по ходу, а? У вівторок Разумков всіх просить: заховайте під носи, не колупайтеся в носі. Всі природні потреби в раді робити не треба, та депутатам до цього як козіраком до неба. Ага, ну а в середу читали новели, які писав в фейсбуці Богдан на Сейшелах. Бо дядькові сумно, бо дядькові скучно, дядько шукає собі кубіту для случки. О боже, в четвер є новини медицини. Слухайте уважно, придивіться до дитини. Бо якщо у 14-й захочеться дядь, то вона теоретично може змінити стать. Ага. Ну а в п'ятницю все не має значення. Чекаємо, хто представить Україну в Євробаченні. В суботу разом дивимось і разом нервуємо. Ну а в понеділок з Джамалою критикуємо. В мене все, ну і наостанок. Хочу знати все, бро, слухай Хеппі Ранок. Це був газ для вас і наостанок. Став лайк, роби репост, слухай Хеппі Ранок. Бра!